Сьогодні ми відправилися разом з Міністерством Ранської Сирійської України. Намагаються змінити, сказати, що демократія це є правда, свобода, і за неї ми боремося, і для того нам треба не щоб вони розмовляли, а робили, і їх саме діє нам потрібно. І відтак те, чого ми вимагаємо і чому ми сьогодні взагалі прийшли, це реорганізація дипломатичних стосунків міжнародної спільноти, оскільки вони не працюють. Ми це бачимо не лише по ситуації в Україні, не лише по тому, як міжнародні спільноти не можуть ніяк вплинути на те, що Росія продовжує вбивати, катувати і гвалтувати наших рідних і близьких. За те, що ми бачимо, як місія МАГАТЕ, яка теж мала би слідкувати, зокрема, за ядерною безпекою, не впоралася своїм завданням, як Міжнародний Червоний Хрест не впорався своїм завданням, ніяк не допоміг нашим близьким рідним в ситуації з Маріуполем, Херсоном та інших містах України. І вони ніяк не пішли на допомогу тим, хто цього насправді потребує. І те саме відбувається, коли збирається ця група 19, коли вони продовжують спілкуватися з представниками терористичних режимів, коли вони продовжують торгуватися з ними, коли вони продовжують вважати, що це адекватно вести якісь економічні стосунки, дипломатичні стосунки з країнами або з режимами, як це, наприклад, у іранців, які не слугують, взагалі ніяк не піклуються про цінності, які просто вбивають людей, яких цікавить лише влада та якісь свої власні амбіції. І тому ми стоїмо сьогодні тут, щоб сказати, що не можна спілкуватися, домовлятися, вести якісь стосунки з терористичними режимами. Russia is a terrorist state! And I also would like to read what Zelensky wrote yesterday. Russia is told about peace, but it's quite missing in Ukraine.